46 мільярдів доларів на оборону. Рекордно високий бюджет ухвалила Японія через загрозу з боку КНДР. Про це заявив прем'єр-міністр Сіндзо Абе. Бюджет ще має затвердити парламент, який раніше підтримав урядову ініціативу. Нагадаю, Японія четвертий рік поспіль збільшує витрати на оборону. Тільки на придбання двох сучасних протиракетних систем виділили майже 6 мільйонів євро.